Мої вітання, шановні глядачі, в ефірі, у прямому ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар, і сьогодні гостя нашої студії Ольга Олександрівна Челенко, начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Я вас вітаю. Добре. Протягом найближчих 25 хвилин ми готові приймати ваші запитання, побажання за телефоном студії 76-92-42. Ви бачитимете його періодично на екрані. Отже, телефонуйте, часу не так багато, якщо у вас є запитання. Ольга Олександрівна, ну, по-перше, оскільки ваш відділ безпосередньо займається державною допомогою, хотілося б нагадати і мені, і глядачам, які саме види бувають державної допомоги, а потім уже конкретніше по них. Ну, якщо говорити взагалі про види державних допомог, які існують у нашій країні, то це, по-перше, допомога сім'ям з дітьми, це і допомога при народженні дитини, це і допомога на дітей одиноким матерям, допомога по догляду за дитиною до 3-річного віку. Якщо говорити про допомогу населенню в умовах підвищення житлово-комунальних тарифів, то єдиною і головною допомогою це є допомога у вигляді субсидії. Так, і саме з цього приводу найбільше у вас є так, і зауважень, зараз... і деталей у всіляких роботі. Ну, давайте з цього почнемо. Субсидії, як вони нараховуються, я думаю, що, в принципі, багато буває запитань саме з цього приводу. Так, це дуже така зараз важлива допомога, вона цікавить майже кожного з нас, як громадянина. І я хочу звернути увагу, що субсидія – це різниця між тим, що людина, особа або родина сплачує за житлово-комунальні послуги в межах соціальних нормативів та її обов'язковою частку платежу. Що таке обов'язкова частка платежу? Це той платіж, який родина або громадянин в змозі сплатити в залежності від своїх доходів. Чим менший дохід громадянина, тим менша ця частка з обов'язкового платежу. Так, це основний принцип. Якщо повертатися до запитань, з якими звертаються люди і до нас, і до вас, наскільки я розумію, коли повторно отримається субсидія, що для цього необхідно, як оформлюється? Якщо ми говоримо, взагалі існує два види субсидій. Це перший вид субсидії – це субсидія на житлово-комунальні послуги. І другий вид субсидії – це субсидія для відшкодування витрат на придбання твердого палива. Це... Я перепрошую, ми продовжимо трошки пізніше. У нас є дзвіночок, я думаю, що ми мусимо відповісти глядачу. Будь ласка. Ми слухаємо. Добре. Добре. Значит, вопрос такой. Нет, в квартире прописаны все дети, которые живут отдельно со своими семьями. А, ну, как быть во время оформления субсидии? Ну, взагалі-то субсидія призначається за законом, враховуючи всіх зареєстрованих у житловому приміщенні осіб. Але... Якщо діти дорослі, це не такий непоодинокий випадок, якщо дорослі діти прописані з батьками, але проживають в іншому місті, або проживають навіть в цьому ж місті, але за іншою адресою, є можливість призначити такій родині субсидії, не враховуючи дітей, які не проживають. Що для цього потрібно зробити? Потрібно зазначити в заяві на призначення субсидії, що діти зареєстровані, але фактично не проживають, і надати до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації документ, який би підтвердив факт непроживання. Що це може бути? Якщо діти працюють в іншому місці, наприклад, в Києві, це може бути довідка з місця роботи, що син або дочка працюють у місті Києві. Не потрібно зазначати їх доход. Якщо немає такої довідки або немає змоги отримати таку довідку, можна за допомогою спеціалістів ЖЕКів скласти акт про непроживання особи за цією адресою. Або надати довідку з місця фактичного проживання, що особа там фактично проживає та сплачує за житлово-комунальні послуги. Але у будь-якому випадку, на підставі будь-якої довідки, таке рішення приймається лише на підставі комісії. При кожному управлінні соціального захисту населення створена комісія, яка має право визначати або призначити субсидію в такому випадку, або відмовити в призначенні субсидії. Це колегіальне рішення. То, в принципі, проблема може бути вирішена, треба звертатися. Звичайно, це не поодинокі випадки, проблеми вирішуються.
Ми з вами почали, вивірніше почали пояснювати, що треба для повторного так, оформлення. Якщо ми говоримо про субсидію на житлово-комунальні послуги, якщо особа отримувала вже субсидію протягом минулого опалювального періоду, але або зараз в неопалювальний період, не треба повторно звертатися, не треба повторно писати заяву. Якщо ми говоримо про субсидію на тверде паливо, і особа отримувала її в минулому 15-му році, у 16-му році субсидія призначається лише на підставі поданої повторної заяви. А термін надання субсидії якось відрізняється по різні види його? На який термін? Якщо ми говоримо про субсидію на житлово-комунальні послуги, вона призначається до кінця опалювального періоду, але не більше 12 місяців. Наприклад, звернення надійшло в жовтні, субсидія буде призначена по квітень 2017 року. Якщо ми говоримо про субсидію на тверде паливо, скраплений газ, субсидія призначається на календарний рік з місяця звернення. Тобто, чим пізніше особа звернеться, звернулася в вересні, призначили з вересня, звернулася в грудні, призначили на один місяць, на грудень місяць. Ще таке процедурне питання, як обраховуються доходи родини для призначення субсидії і чи є якісь зміни щодо обрахунку сукупного доходу? Ну, взагалі-то доходи для призначення субсидії вже другий рік призначаються на підставі доходів за минулий календарний рік, за повний календарний рік. Доходи наші органи соціального захисту населення отримують на запити від Пенсійного фонду або від Державної фіскальної служби. Але з вересня місяця відбулися деякі зміни щодо обрахунку сукупного доходу пенсіонерів, не працюючих. Якщо раніше пенсіонери також обраховувалися за повний календарний попередній рік, то тепер, якщо пенсіонер звільнився в тому році або в цьому році і на момент звернення за призначенням субсидії він не працює і отримує лише пенсію, сукупний дохід такому громадянину береться лише пенсія. Тобто ми не враховуємо дохід, який фактично вже особа не отримує. Якщо говорити про зміни до обрахунку сукупного доходу родини, то з вересня місяця також враховується сукупний дохід осіб, які перебувають на строковій службі. Якщо раніше доходи не обраховувалися таким особам, то відтепер доходи строковиків обраховуються на рівні половини прожиткового мінімуму за кожний місяць. Це також відбулись такі зміни. Якщо говорити про осіб, які взагалі не працюють і не мають жодного виду доходу, в такому випадку в дохід органи соціального захисту населення беруть два прожиткових мінімум за кожен місяць відсутності доходу. Ще щодо можливих змін. Чи лишилася норма щодо необхідності сплачувати обов'язковий відсоток платежу? Якщо раніше дійсно була виписана така норма, що громадянин, незалежно від того, скільки він спожив комунальних послуг, зобов'язаний сплачувати щомісячну визначену чітку частку обов'язкового платежу, то тепер громадянин зобов'язується сплачувати фактичну спожиту послугу за відрахуванням субсидії. Наприклад, спожили послугу на 100 гривень, субсидія складає 90 гривень, заплатили 10 гривень. Але хочу звернути увагу, що у разі, якщо особа скористала послуги, наприклад, на гривню, не витрачала воду або не витрачала світло, була відсутня, так? Вона має право сплатити оцю гривню, не сплачувати різницю, сплачувати лише гривню. Ще хочу звернути увагу, що у разі, якщо громадяни заощаджували ресурси, заощаджували енергоносії і у них внаслідок сплати своєчасної виникла переплата на особових рахунках в організаціях, надавачах послуг, то ця переплата може ними використовуватися на протязі декількох місяців як фактична сплата за житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо ви заощадили місяць, ви маєте право використати цю переплату наступного місяця. А я нагадую нашим шановним глядачам, що ви можете звертатися із своїми запитаннями, побажаннями. Ми будемо в цій студії ще 15 хвилин.
Теж проблемне запитання ситуативно. У житловому приміщенні зареєстрована особа працездатного віку, але вона не працює і не перебуває на обліку в центрі зайнятості. Чи можливо в такому випадку отримати субсидію? Чи трапляються такі випадки? І такі випадки, так. Вони не поодинокі. І якщо раніше ми взагалі не мали права такій особі призначати субсидію, це було чітко виписано в законі, то відтепер ми всі розуміємо, що в таких умовах підвищення тарифів не всі громадяни спроможні заплатити. І тому визначено, що особа, яка не працює, має право на загальних підставах на отримання субсидії, має право на допомогу від держави, але, як я вже казала раніше, в досукупного доходу буде враховано дохід на рівні двох прожиткових мінімумів. Але ще хочу звернути увагу, що є виняткові ситуації. Людина хворіє, людина мала дитина, і тому вона не в змозі працювати. В такому випадку органам соціального захисту населення надано право також комісійно обрахувати сукупний дохід не на рівні двох прожиткових мінімумів, а лише на рівні одного прожиткового мінімуму. У нас ще є дзвіночок, послухаємо. Будь ласка. Алло, добрий вечір. Я пенсіонерка, я працювала до марта місяця, а зараз я не працюю. Мені подавати повторно на субсидію чи... Доход, что брать в социальной в этом, что в субсидии, что я работаю только пенсию получаю. Взагалі-то у положенні про порядок призначення субсидії чітко виписано, що кожен громадянин, який отримував субсидію, повинен повідомити органи соціального захисту населення про зміну свого соціального статусу протягом місяця. Тобто в даному випадку громадянка отримувала субсидію, вона була пенсіонером, але працюючим пенсіонером. Ми не маємо інформації про те, що вона звільнилася. І в розрахунок субсидії ми візьмемо... Тому. Так. І в розрахунок субсидії ми візьмемо дохід за попередній календарний рік. Писати заяву в даному випадку не потрібно, але потрібно звернутися до органу соціального захисту населення, в якому оформлювала заявниця субсидію, і повідомити, що вона звільнилася для того, щоб не враховували її заробітну плату. Штрафу ніякого не буде за те, що півроку мовчала? Не буде ніякого штрафу, ні. Ніякого штрафу не буде. Сподіваюсь, ми відповіли. Чи існує якась відповідальність громадян у разі подання недостовірної інформації про отримані доходи? Ну, тут це не бажаючи так, того, це питання, але не менш, трапляється, мабуть, різні. Недостовірна інформація мається на увазі інформація, яка вплинула на розмір або право отримувати субсидію. Наприклад, громадянин приховав, що він здійснив разову покупівлю, наприклад, квартири на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. В такому випадку ми взагалі не мали права призначати субсидію. При перевірці це з'ясувалося, громадянин повинен повернути всю надміру отриману субсидію в повному обсязі. Маємо ще дзвіночок, будь ласка. Добрий день, у мене такий вопрос. Прийшли от платіжки, і за отоплення почему-то уменьшилась сума субсидії, яка була от в марті місяці, уменьшилась на 1000 гривень. За що її списали, куди вона ділась? Я так розумію, що у заявниці є лічильник. Будинковий лічильник є? Так. Є будинковий лічильник. Минулої зими громадяни, які сплачували за приладами обліку, вони сплачували дуже невелику суму. І всі кошти, які залишилися на рахунку, саме кошти субсидії, яка була не використана. Да, я зараз не говорю про кошти самої громадянки, яка повинна була щомісяця сплачувати. Кошти невикористаних субсидій, яка була надміру нарахована внаслідок малого використання, вони за законом повертаються органам, організаціям, які надають послуги, вони повертаються до бюджету. Це стосується теплопостачання за наявності лічильника, це стосується газопостачання, яке використовується для опалення, і це стосується електропостачання, яке використовується для опалення. Дякую. Цікава ситуація. Ще також багатьох наших глядачів турбує питання, чи не пов'язане отримання субсидії з втратою в наступному
права власності на житлове приміщення. Так, існує така інформація, і дуже велика кількість громадян, особливо похилого віку, телефонують, вони хвилюються, що в наступному квартиру не можуть отримати діти, якщо вони будуть скористатися субсидією. Але я вже вкотре звертаю увагу громадян, що субсидія – це не позичка, це не кредит, і це ні в якому разі не пов'язане з втратою права власності на своє приватне житлове приміщення. Тому не стоїть хвилюватися і боятися отримувати субсидії. Це, в принципі, один з міфів, який є навколо субсидій. Ми до них ще повернемося, а зараз можемо послухати ще одного глядача. Будь ласка. Пожалуйста, от в деревні дали субсидію. Коли її будуть давати на дрова? Взагалі-то субсидія призначається на тверде паливо, це вугілля, і скраплений газ. Так. Так, зараз у нас по Миколаївській області нараховано субсидію майже на 58 мільйонів гривень. У нас існує заборгованість по виплаті субсидій, але кошти до кінця року в обов'язковому порядку будуть і направлені листи нами до Міністерства соціальної політики. І Департамент фінансів знає про цю ситуацію. Ситуація контрольована і в обов'язковому порядку гроші люди отримають. Ну, на дрова, тобто це на вугілля поширюється, ну, так? Чи все ж таки окремо? Субсидія, взагалі субсидія призначається на придбання твердого палива. Що буде купувати заявниця, тверде паливо чи дрова, це вже її особиста справа. Ну, дрова теж можна назвати твердим паливом, в принципі. Так можна характеризувати. А щодо міфів, яких ми торкнулися щойно, і поки немає наступного дзвіночка. Кажуть, що необхідно використовувати в повному обсязі газ, воду та інші комунальні послуги, на які призначено житлову субсидію, інакше її перестануть надавати. Це дійсно міф. Ні в якому разі не потрібно використовувати максимально, всі ми розуміємо, що енергоресурси повинні економити. Як я вже казала, що зараз громадянин має право сплачувати вартість спожитої послуги за відрахуванням субсидій. Тобто, чим менше використав, відняв суму субсидії, тим менше сплатив. Ще дзвіночок у нас. Слухаємо. Вечір. У мене такий вопрос. Я пенсіонерка, і зі мною живе дочь, внук і внучка. В прошлом году ми получали субсидію. З мая мені тільки льготи. Я учасник бойових дій. Вот. А дети что, вот трое, не субсидии, на них что, не распространяется? И что вы делаете в этом году? Ну, дійсно, така ситуація теж не поодинока. З травня місяця набрав чинності такий нормативний акт, яким передбачено, що взагалі субсидія призначається на домогосподарство. І в цьому нормативному акті виписано, що громадянин має право для себе визначитися, що він бажає отримувати – або пільгу, або житлову субсидію. Якщо в даному випадку громадянка бажає отримувати субсидію, вона має право прийти до органу соціального захисту населення і подати заяву на призначення субсидії, якщо вона її не отримувала. І відмовитися від пільг. Якщо вона бажає отримувати пільгу, вона пише заяву, відмовляється від субсидії, їй нараховується надалі пільга. Ще один дзвіночок у нас є. Слухаємо. Алло, добрий вечір. Добре. Скажіть, будь ласка, стану на 1 травня, в мене залишок субсидії залишився 4 тисячі. Чи мала я право на літній період 100 кубів безкоштовних? 100 кубів безкоштовних? На літній період. Ну, я так розумію, що це газове опалення. Так, так. Використовується газове опалення. Я не зовсім зрозуміла, що означає, що ви мали право на 100 кубів безкоштовних. Якщо ми говоримо про повернення невикористаних сум субсидій, то повертається сума субсидій, а вартість 100 кубічних метрів лишається на вашому рахунку. І ви її маєте право використати на наступні місяці оплати за дану послугу. Так, добре. Вчора узнала, що в мене заборгованість становить 690 гривень за 5 місяців. Заборгованість за природний газ? Так, так. А ви за літній період щось платили за природний газ? Я платила по гривні.
Тобто ви... У мене залишок субсидії залишиться 4 тисячі, що я маю право... Я пропоную вам такий варіант. Запишіть, будь ласка, мій телефон, зателефонуйте завтра, щоб ми не займали з вами ефір, не займалися обрахунками в прямому ефірі, і ми завтра в приватній бесіді з вами вирішимо це питання. Добре? Добре, дякую. А записуйте телефон. Будь ласка. 24-01-62. 24-01-62. Дякую. Може бути оперативніше, звісно. Ми поговорили, мабуть, відповімо завтра. Ще, повертаючись до міфів або до того, що можна так назвати, кажу, що клопоту з оформленням субсидій набагато більше, ніж... Ні, не встигаю цей міф озвучити. Слухаємо наступного нашого глядача, будь ласка. Алло? Здравствуйте. Добре. Скажите, пожалуйста, могу я узнать, я собираюсь продать квартиру, и у меня субсидия, я могу продать ее или нет? Ну, вирішувати, продавати житло чи не продавати лише вам, як власнику житлового приміщення. Якщо ви... Питання, ту квартиру, в якій він мешкає, на яку субсидію отримує, ну, чи додатково? Це... Якщо є додатково, то, мабуть, не отримував би субсидію. Ні, моя квартира, мать умерла, у мене большая квартира, собираюсь її продати. Ви на неї оформлювали субсидію? Да. На це житлове приміщення. Ви були зареєстровані? Да. Ви будете, я так розумію, зніматися з реєстрації? Ну, да. В такому випадку ви повинні в місячний термін повідомити органи соціального захисту населення про те, що ви вже не є власником житла і не зареєстровані в ньому. Ні, взагалі субсидію повертати не потрібно. Але я хочу звернути увагу, що якщо продаж квартири відбувся, наприклад, в січні місяці, і ви знялися з реєстрації в січні, а повідомите тільки зараз, то вся та субсидія, яка перераховувалась, ну я гадаю, що це не та ситуація, що ви зараз її продаєте і зараз нас повідомите. Весну. Тим паче на весну. Але в місячний термін повинні нас повідомити. Я так відчуваю, що це теж один з міфів про те, що так. Якщо сплачували субсидію, то не можеш тепер нічого з житлом робити, воно вже не твоє. Ну і щодо того, що багато треба бігати, а на виході допомога субсидії невеличка, міф, який я щойно озвучив. Ну, багато бігати не треба. Якщо раніше громадяни збирали повний пакет документів, довідки з усіх організацій, довідки про заробітну плату, то зараз вже настільки все спрощено. Треба два документи, заяви і декларація, які можна послати, не говорячи про те, що поштою, можна послати електронною поштою. Якщо є цифровий підпис – цифровим підписом, якщо немає цифрового підпису і заяву надіслали нам засобом, ну, за допомогою електронної пошти, необхідно прийти і поставити власний підпис, щоб ми дійсно знали, що це ви бажаєте отримати субсидію. Якщо говорити про розмір субсидії, сказати, що він незначний, неможливо. В літній період, да, в кого великі доходи, субсидія не отримувалася взагалі. Але пенсіонери отримують субсидію і в літній період. В зимній період субсидія в декількох родинах сягає 1,5-2 тисячі гривень. Тому казати, що субсидія взагалі мала, я не можу так сказати. У нас 2 хвилини залишається буквально. Кажуть, що субсидії не призначаються за наявності заборгованості за оплату комунальних послуг. Це дуже така застаріла інформація, дійсно зараз це вже міф, раніше ми не призначали, ну це було дуже давно. Тепер наявність заборгованості ніяким чином не впливає на право отримувати субсидії. Якщо особа має заборгованість, вона має право прийти до нас, отримати субсидію і таким чином на протязі певного часу виплатити свою заборгованість. Ще цікава інформація, така, це цікаве припущення чи міф, кажуть, що громадяни можуть втратити субсидії, якщо будуть купувати валюту.
Ну, як показник того, що вони багаті, мабуть. Мабуть. Ну, це також міф. Ніякого зв'язку між купівлею валюти і правом отримувати субсидію немає. Якщо говорити, можливо, хтось мав на увазі купівлю на суму 50 тисяч гривень, в такому випадку не буде мати право. Мати право. Але хочу звернути увагу, що законом чітко виписан перелік покупок, які, купівля яких не дає права на отримання субсидії. Це купівля будинків, машин, валюти в цьому списку немає. Ну і останнє, мабуть, запитання подібне щодо тих, хто має депозити. Начебто вони теж позбавляються. Наявність депозитів не позбавляє права на отримання субсидії. Більш того, дохід від вкладів, від депозитів не враховується до сукупного доходу. Тому це також міф. Я вам дуже дякую. Сподіваюся, що ми відповіли на значну частину тих запитань, які турбують наших земляків з приводу субсидії. Дякую за участь у програмі. Побачимось в ефірі.